де відкрили найбільший у світі аеропорт, яке австралійське місто першим узаконило марихуану, та яка із виду гендерно-нейтральна Барбі. Про це та інше у нашому огляді. Колишнього очільника естонського відділення Данське Банк Айвара Рехе знайшли мертвим у Талліні. Чоловік зник 23 вересня. Тіло бізнесмена поліція виявила в нього вдома. Місцеві ЗМІ припускають, що Рехе вкоротив собі віку. Правоохоронці цієї інформації не підтвердили. Естонський Данський Банк нещодавно опинився в центрі міжнародного скандалу. З'ясувалося, що через фінустанову відмито мільярди доларів із пострадянського простору. Саме в той час, коли ним керував Рехе. Десяток працівників банку затримали. Утім, керівник філіалу відповідальності уникнув. Рівень світового океану може підвищитися на метр до 2100 року. Такий прогноз оприлюднила міжурядова група експертів зі зміни клімату. Це більш як сотня фахівців із 36 держав, які працювали під егідою ООН. За словами науковців, льодовики нині тануть рекордними темпами, тому море наступає на прибережні поселення. Частішають стихійні лиха, урагани й повені, скорочується площа родючих ґрунтів. Причиною всьому – парникові гази. За словами кліматологів, якщо різко скоротити викиди просто зараз, наслідки глобального потепління ще можна пом'якшити. Найбільший у світі аеропорт відкрили в Китаї. Нове литовище має назву Дасин. Це комплекс у формі птаха Фенікса площею як 100 футбольних полів. Розташований на півдні Пекіна, має 4 злітно-посадкові смуги. Аеропорт спорудили менше ніж за 5 років. На все знадобилося 63 мільярди доларів. За прогнозами, найближчими роками пропускна здатність литовища становитиме 72 мільйони пасажирів у рік. А у майбутньому збільшиться до 100 мільйонів. У столиці Австралії Канбері легалізували марихуану. Місцева влада ухвалила відповідний закон. Він набуде чинності у січні наступного року. Мешканцям Канбери дозволили зберігати по 50 грамів травички і вирощувати до 2 рослин з розрахунку на людину. Вживати канабіс у громадських місцях і поруч із дітьми не можна. Водночас журналісти новий закон розкритикували, адже він суперечить іншим постановам, за якими марихуана в Австралії заборонена. А в іншому австралійському місті Аделаїда – бджолиний переполох. Сотні комах обліпили припаркований біля торговельного центру автомобіль. Вмостилися на задніх дверях машини і летіти не збиралися. Перехожі викликали поліцейських, а тим довелося звертатися по допомогу до місцевого бджоляра. Аби зібрати усіх комах у спеціальний контейнер, йому знадобилося кілька годин. 2 в 1. У Сполучених Штатах представили нову гендерно-нейтральну ляльку Барбі. Вона може бути і дівчинкою, і хлопчиком. Дітям пропонують самим обирати образ для іграшки. У комплекті будуть різні перуки, одяг і аксесуари, чоловічі й жіночі. Виробники заявили, що в такий спосіб хочуть боротися з навішуванням ярликів. Мода по-французьки. Бренд «Сен-Лоран» влаштував показ свіжої колекції під Ейфелевою вежею. Шоу провели в рамках Паризького тижня моди. Сучасні дизайнери акцентували увагу на чорному кольорі і намагалися оновити спадок засновника бренду Іва Сен-Лорана. Зокрема, закривали свято моделі в культових жіночих смокінгах. Це один із найвідоміших винаходів кутюр'є.